Пан Михайло став одним з перших відвідувачів оновленого ЦНАПу. Прийшов отримати довідку для оформлення пенсійних виплат. Ще як паспорт, і що там, більше не треба нічого. Задоволений, як вижу, як мій уряд, хто. Подобається вам приміщення? Сподобається, бо таке було вже, як ти ходив, файне, зроблено. Комфортно вам тут? Комфортно, тепло. Сучасне приміщення оснащене необхідним технічним устаткуванням. Нещодавно для жителів Іршавської територіальної громади свої двері відчинив оновлений ЦНАП. Аби здійснити поточний ремонт, приміщення міська рада залучилася підтримкою Закарпатської ОВА. Ми давно ставили собі за мету покращити умови праці наших працівників і надати кращі умови для відвідувачів, тих, хто сьогодні потребує ту чи іншу послугу. Для того, хто приходить і йому не треба контактувати з тим чи іншим чиновником, він здає документи і через відповідний час, який регламентує ту чи іншу послугу, отримує відповідь на своє запитання. Нам допомогли в цьому і фінансування з області. Значить, близько мільйона було виділено у нас із обласного бюджету і півмільйона виділено із місцевого бюджету. Разом ми зробили от таку чудову справу. У центрі надання адміністративних послуг провели реконструкцію, встановили сучасну техніку та меблі. Осередок зробили безбар'єрним і доступним для всіх мешканців громади. Також тут облаштовані зручна зона очікування та дитячий куточок. Зручність те, що ми бачимо, що зараз люди дуже зручно працюють, кожен має своє робоче місце, має комп'ютер, має принтер, прозоро, світло. Це дуже важливо, тому що коли людина приходить, щоб вона могла зручно сісти і опрацювати ту чи іншу послугу. Це безбар'єрний доступ, інклюзивність, це щоб кожна людина мала доступ до ЦНАПа. Сьогодні ми почули, що голова громади сказав, що працюють над дошками Брайля, над інклюзивністю, щоб ми могли забезпечити всіх громадян, не тільки ті, котрі можуть самі прийти, а й, наприклад, котрим важко, котрі мають ту чи іншу проблему із доступом до ЦНАПу. Таким чином ми наближаємося практично до відкриття і завершення всіх ЦНАПів в територіальних громадах нашої області. І Іршавщина – це ж велика територіальна громада, і дуже важливо, що зараз ми от знаходимося в такому гарному приміщенні і продовжуємо децентралізацію в Закарпатській області. У громаді також функціонують і віддалені робочі місця, де працюють надавачі адмінпослуг. У населених пунктах, де мешкає значна кількість населення, така опція була просто необхідною, зазначає Віктор Семканенець. Ми сьогодні маємо 9 робочих місць тут, маємо 3 місця віддалені. Значить, це Заатянське старостат, Чорнопутівське старостат, Ільницьке старостат. Чому ці віддалені місця? Тому що у Заатянському, Чорнопутівському старостаті сьогодні є 5 населених пунктів, які обслуговуються старостатом, і дистанція або відстань, скажімо так, до Іршави є досить такою суттєвою, а Ільниця – це сьогодні майже 8,5 тисяч населення, плюс вона обслуговує село Осійде, 3,5 тисячі населення, також готові підійти до Вільницю і там отримати ту чи іншу послугу. Подбали у центрі про військовослужбовців. Аби швидше обслуговувати захисників та приймати їх без черги, у ЦНАПі працюватиме адміністратор, що надаватиме послуги для військових. Окремо значить, прийом військовослужбовців – це спростить ситуацію в тому, щоб надати першочергово цим людям, значить, можливість отримати ту чи іншу послугу і, ну, скажімо, ті чи інші черги не стояти тут і мати можливість поспілкуватися індивідуально із нашим працівником. Ви бачите, все сьогодні тут прозоро, кабінет керівника, він теж десь так дає можливість спостерігати за роботу своїх працівників, мати вільний доступ до нього. Загалом працівники надають у центрі більше, ніж 230 адміністративних послуг та вже готові працювати над збільшенням переліку. Найбільше це є такі, що поширені у нас, то є земельні питання, то надаємо виділ з державного земельного кадастру, то є реєстрація зняття місця проживання, то є реєстрація речового права на нерухоме майно, містобудівні питання, служба у справах дітей, ну та інші такі є у нас послуги. Маємо бажання працювати і працюємо над тим і стараємося.